В Новоархангельському районі третьокласник прямо на уроці ледь не втратив око. Інцидент стався в школі села Синюха. Вчителька кинула ручку і поцілила в обличчя хлопчикові. Стрижень проштрикнув рогівку ока. Травмовану дитину зі школи відправили додому, а звідти вже рідні терміново повезли його в центральну районну лікарню. Зараз врятувати око дитині намагаються обласні медики. Жодних прогнозів робити поки не беруться. 9-річний Святослав на лікарняному ліжку четвертий день. Він вже переніс складну операцію, набирається сил. Весь час біля онука чергує бабуся. Вона одна виховує Святослава 6 місяців. Пані Любов розповідає, онук прийшов зі школи заплаканий. Його відразу ж повезли у лікарню. Цукровиця пішла з очка. Він сказав, що вчителька англійської, там ручкою вдарила в очку. Нині над хлопчиком чеклують медики дитячої обласної лікарні. Про відновлення зору, кажуть, мова поки не йде. Після первинної хірургічної обробки цього поранення йде боротьба за виживання самого ока як органа. А вже питання, якщо вдасться його око зберегти як органа, питання відновлення зору буде вирішуватися пізніше. 24-річна вчителька англійської мови, яка травмувала учня, пояснює, зробила це ненавмисно. Говорить, ручка випала з рук, коли вона жестикулювала. Побачивши оцінки, які вони отримали, я жестикулюючи пояснювала їм, що потрібно все-таки вивчати і навчатися. І так виходить, що махнувши рукою, ручка вилітає. Вона наче і не така легка, і не така важка, але вона просто з такою вона вилетіла. Він в той час хоче сидіти до мене трошки з боку. Так вийшло, що він повернувся в цей момент. І ніхто цього не хотів, це просто випадково, наскільки. Однокласники потерпілого розповіли слідчим, що вчителька розгнівалася на клас, бо погано написали самостійно. Святослав попав під гарячу руку через те, що виправив оцінку. Директор школи до молодої вчительки претензій немає. За час своєї роботи вона зарекомендувала себе як сумлінний працівник. Особисто до мене ніхто не з батьків, ні з учителів, ні з дітей не звертався зі скаргами на вчителя. На роботу вона завжди з'явилася вчасно, зошити в учительській перевіряла. Тим є претензії до педагога в прокуратури. Вона розпочала перевірку в школі і вимагає відсторонити вчительку англійської від займаної посади. Крім того, їй загрожує кримінальна відповідальність. Стаття 137 Кримінального кодексу передбачає відповідальність саме педагогів. Це спеціальна стаття за спричинення шкоди здоров'ю дитини в зв'язку з недбалістю педагогічного працівника. Шкода має бути істотна. В даному випадку шкода є істотною, оскільки неповнолітній отримав проникаючу рану роговиці правого ока. Чи вдасться врятувати око Святославу, медики прогнозувати не беруться. Якщо збережуть, то на хлопчика чекає довготривалий курс лікування і не одна операція. Ірина Дідишева, Анатолій Басистий. День за днем.